Читання розвиває мислення та уяву, розширює словниковий запас, покращує пам'ять. Вчені дослідили, що після 6-ї хвилини читання нормалізується пульс, зменшується тонус м'язів. Завдяки читанню книги людина може подорожувати, відчувати різні емоції та побувати там, де вона б хотіла бути насправді. В книзі можна віднайти безліч відповідей на різні питання. Тож, читаємо.